коли і на яких умовах завершиться війна? Я пам'ятаю цю дурість про розказні про 2-3 тижні, про літо минулого року, там зараз, ну я зараз про Арестовича прямим текстом говорю. Це так само, як розпаковувати валізи. Було багато різних. Я пам'ятаю Подаляка, який розповідав про те, що він каву буде пити в червні, якщо не помиляюсь, в Ялті, да? Я щось не побачив того стріму. Не може влада собі дозволяти хайпувати на війні. Не може. Тому що люди на щось розраховують, люди вірять, влада. Влада завжди більше має інформації, аніж прості люди, правда? Коли влада каже, що це завершиться післязавтра, воно має завершитись післязавтра. Інакше через 2 дні не буде довіри до влади, або вона буде впадати. Я тут абсолютно без якоїсь іронії, або о, добре, що в них не... Ні, це дуже погано, що в них не вийшло. Дуже погано, що вони роблять ці кроки. Тому що це розбалансування суспільства, розбалансування довіри суспільства до владних інституцій. Розумієте? Не до Подаляка чи там до Арестовича, до інституцій, яких вони представляли на той момент і представляють. Так не може працювати. Тому, на жаль, я це казав рік тому, кажу сьогодні, треба готуватися до того, що війна може бути довгою. Так, краще, щоб вона завершилась швидше. Але ти маєш в даному випадку прораховувати найгірший варіант. А найгірший варіант – це довга війна. Ти маєш бути готовим по ресурсам, ти маєш бути готовим по логіці, ти маєш бути готовим по емоційному стану. Ти не можеш давати постійно дурні сподівання про те, що завтра завершиться, післязавтра завершиться, через 2 дні завершиться, завершиться в червні, завершиться в серпні, завершиться вже, що там Резніков сказав, завершиться влітку 24-го року. Повинна бути відповідальність за свої слова. Ти не можеш їх кидати на вітер. Якщо ти кажеш, що в червні будеш пити каву на набережної Ялти, береш валізу, їдеш, п'єш каву. Ну, що тобі заважає? Ти ж вже переміг? На телевізорі добре перемагати. А на фронті ні. Коли там... Мені багато хлопців... Я з одного боку там поважаю професіоналізм Олексія Резнікова, але мені багато хлопців і дівчат написало з фронту з такою образою на слова про те, що наш контрнаступ... рухається не за тим графіком, який планувався. Вони пишуть, що ну, кого не влаштовує графік, можете приїхати і долучитися до організації і виконання цього графіку. А краще очолити. Да, да, очолити цей процес. І це я дуже так, знаєте, м'яко і інтелігентно формулюю, що вони пишуть. Тому що там дуже часто те, що в ефірі сказати не можна. І я не можу з ними не погодитись. Там такі формулювання, що мало місце. І я думаю, що багато до кого потім будуть такі запитання не через смски і не через Фейсбук, через месенджер, а вживу. І так запитають, що дуже не сподобається. Щоб не, потім не прийшлось пакувати валізи і їхати до Ялти. Розумієте? Так не може бути. Треба поважати тих, хто сьогодні тобі дає можливість таку єрунду казати на ефірах. Розумієте? Але повертаючись до того, чим завершиться. Ми точно переможемо, я правда в цьому переконаний, це не тому, що це тренд, і треба так казати, що ми переможемо. Ми переможемо по одній простій причині, в нас немає іншого вибору. Ми, якщо не переможемо, то ми перестанемо існувати. Ми перестанемо існувати як держава. Як сукупність людей, яка проживає на одній території, має культурні цінності, має спільну історію, має ментальне об'єднання, живе по одним законам. Так от, я почну з законів. Для мене перемогою є те, що ми... Це все там, зрозуміло. Територія, наказати ворога, це все зрозуміло. Але є важливе питання, за що сьогодні воює наша армія? Вона воює за те, щоб тут не було Росії.
не в прямому, не в переносному сенсі. Щоб сюди знову не прийшла нога руського окупанта. Щоб тут була свобода слова. Щоб тут була рівність перед законом. Щоб тут була верховенство права. Щоб тут була незворотність покарання. Незворотність покарань. Щоб тут не було корупції. Щоб тут була демократія, а не путлерізм по тим принципам, по яким живе Росія. Оце є те, за що сьогодні еліта України, наші Збройні Сили, наші захисники, віддають свої життя і здоров'я. За це. Чому Путін і орки отримали в перші дні по зубам? Тому що не хотіли, щоб тут було те саме, що є там. Не хотіли. І ви правильно задавали питання. Ви задали питання, коли почали формулювати початок війни, що український народ і Збройні Сили. І ви не сказали українська влада. Ви сказали український народ і Збройні Сили. І в першу чергу український народ. Тому що і він формує Збройні Сили. Да. Я пам'ятаю, як це було. Я добре це пам'ятаю. Я не їздив до котлів закарпатських. Я тут був в своєму домі, жив спав в своєму будинку, в своїй кімнаті. Нормально. Але саме люди, я пам'ятаю, що робили люди. Як вони об'єднувалися, як вони виходили, як вони не розуміли, чим це для них завершиться. Особливо перші там 3-5 днів. Ну, відверто, ті, хто був тут, це добре пам'ятають. Ті, хто був там, де відбувалися безпосередні бойові дії. Добре це пам'ятають. І з одного боку всі розповідають, що там, ми були дуже-дуже-дуже готові, а потім ти читаєш їх інтерв'ю або дивишся їх інтерв'ю, то мівіну вони їдять. Якщо ви так були готові, як ви мівіну їсте? Мівіна біда, виявляється, вино крадуть від одного. Один одного. Це була да. Забрали бутилку, пляшку вина у Тимошенка. Ну, клас. Але мені здавалося, що в той момент можна було чимось більш важливим займатися, ніж пошуками вина. Не знаю. Я там не був, мені важко сказати. Але ну, от я більш ні від кого не чув, що ми шукали пляшку вина. Коли я говорив про те, що нам не дадуть членство НАТО, поки ми не переможемо в війні, тут всі бігали по стелі, розповідали, що це Разумков зраду розганяє. Ну так воно і вийшло. І це не тому, що хтось там хоче чи не хоче, може чи не може. Воно по-інакшому не може бути. Є 5-та стаття НАТО. Хочеш ти, не хочеш ти, читати вмієш ти, не вмієш. Англійську чи українську, не принципово. 5-та стаття. Ми ж не віддаємо свої території, правда? У нас Крим український же. Нічого ж не змінюється. Ні для вас, ні для мене, ні, сподіваюся, для представників влади. Донецьк український, Луганськ український, правда? Херсон і так вже ми повернули. Херсонська. Да. Правда? То вступ сьогодні в НАТО через хвилину повинна запрацювати 5-та стаття. Ми ж не відмовляємось від своїх територій. По-інакшому воно не буде. І коли я про це казав, всі розповідали, проводили якісь приклади, що як було з Туреччиною, не з Туреччиною, з Кіпром, з Грецією і багатьма іншими. Але воно так не працює, як би ми не хотіли. Тому стати до перемоги повноцінним членом НАТО неможливо. Цим треба займатися, тут з ними треба співпрацювати, треба зробити все для того, щоб до цього прийти. Але, тим не менш, ну, ситуація така, яка є. Інакшої не буде.